В усіх гуртожитках при Дніпровському національному університеті залізного транспорту немає світла з понеділка. На додаток відсутні опалення та тепла вода. Тим часом ректор вишу запевняє, проблема майже вирішена. Сьогодні повинні відновити повністю, включити всі резервні кабелі. Вони ж там роблять капітальний ремонт основної лінії постачання, і тому ми на двох резервних лініях. Директор компанії «Дніпровські енергетичні послуги» Юрій Федько пояснює, університету вимкнули світло через те, що виш за спожиту електроенергію завинив 700 тисяч гривень. Додає, про знеструмлення попереджали ще 26 жовтня. І буквально сьогодні утром зайшли гроші по оплаті, і ми дали заявку на включення даного потребителя. Віталій мешкає в гуртожитку, у якому немає світла. Каже, пристосувались жити при свічках та дякує, що хоча б є газ. Свічки, фонарики, заряджаємося в машині, телефон. А так, в принципі, нормально. Добре, що газ є, то у хлопців там в інших гуртожитках електричні плити там взагалі жах. Наразі керівництво Дніпровського національного університету залізного транспорту обіцяє, світло буде найближчим часом. Марко Ручка, Валентина Мінаєва, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».